Вітаю, панове. І знову в ефірі соціально-політичне рейтинг-шоу «Україна. Країна. Край». І знову ми повертаємось до слів Тараса Григоровича. Учіться, брати мої, думайте, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Чи можемо ми вчитись чужому і не цуратися свого? Чи можемо ми не виривати сторінки з підручника історії? Чи є достатньо кваліфікованим сьогодні рівень підготовки вчителів? І чи є достатньо їхня зарплата? Про це ми поговоримо з кандидатами в народні депутати по Львівщині. Книжик Світлана Іванівна народилася на Львівщині, навчалася у Дрогобицькому державному інституті імені Івана Франка. Освітянин, представниця Української національної консервативної партії, кандидат у народні депутати України. Юринець Оксана Васильівна, кандидат економічних наук, голова Ради молодих вчених Національного університету Львівська політехніка, депутат Львівської обласної ради від партії «Удар», кандидат у народні депутати України. Руставчук Богдан Іванович, висуванець партії регіонів, народився у Львові, освіта вища, директор приватного підприємства Line Group Consulting, кандидат у народні депутати України. Карташова Наталя Павлівна проживає у місті Сокаль Львівської області. Заступник голови Сокальської районної державної адміністрації. Представник партії регіонів. Кандидат у народні депутати України. У нашій сьогоднішній програмі, як завжди, є журналісти і експерти. Отже, представляю журналіст, редактор інтернет-порталу для мігрантів «Навігатор» Світлана Одинець. Редактор і ведуча освітньої програми «Семестр» 12-го львівського телеканалу Анна Дубецька-Кулик. Експерти, доктор технічних наук, професор, проректор Національного університету Львівська політехніка Юрій Рашкевич. Доктор філософії, проректор Українського католицького університету, завідувач кафедри філософії Володимир Турчиновський. Кожна нова влада намагається щось змінити і чомусь саме в освіті. Кожен новий міністр хоче щось додати свого і саме в освіті. На сьогодні, зокрема, у Львові маємо вже альтернативні підручники з історії замість зарубіжної літератури – світову. Водночас маємо розгублених вчителів, розгублених учнів, розгублених батьків. Останні викладають сотні доларів і євро для того, аби їхні діти вийшли зі школи не недоуками, а з певним рівнем знань. Про це ми сьогодні будемо говорити дещо пізніше. А зараз, панове, запитання одне до всіх кандидатів в народні депутати від мене. Скажіть, будь ласка, потрапивши до Верховної Ради, які зміни на освітянській ниві ви будете намагатись лобіювати чи пропонувати в Верховній Раді? Будь ласка, пані Світлано. Дякую за запитання. Перш за все, так як освітянин, я буду лобіювати питання, щоб не знищити нашу історію, нашу правдиву українську історію, яку хоче на даний час знищити Україну-ненависник, пан Табачник. І тому я буду прикладати всі зусилля, щоб на наших теренах ми самі писали історію і не допустили, щоб наші діти, наше майбутнє не знали нашої правдивої історії. І тому це перше питання, яке я буду відстоювати у Верховній Раді. Дякую. Дякую. Пані Оксано, аналогічне запитання вам. Які ви будете інтереси в освіті відстоювати і лобіювати в Верховній Раді, якщо ви в разі туди потрапите? Ви знаєте, зараз за час кампанії, зустрічаючись з великою кількістю педагогічних колективів і директорів шкіл, я розумію, що ця професія, вона не є належним чином шанована все ж таки в нас державою і в силу оплачуваності заробітної плати, і те, в яких умовах вони повинні працювати. Бо багато школа залежить саме на ентузіазмі і їхньому такому патріотизмі до виховання нашої української молоді. Але будучи представником вищої школи, хочу сказати, що дуже важливим, і знову ж таки представляючи раду ще молодих вчених,
Львівської політехніки. Треба сказати, що, напевно, більше автономії вишів дасть можливість молодим науковцям все ж таки свої розробки, досягнення впроваджувати. Чомусь, напевно, або недолугі закони, або така політика, яка ведеться в державі, не дозволяє в повній мірі всім науковцям, ті, які мають достатньо багато ідей, впроваджувати їх в життя. Тому, власне, оце те головне, про що я буду піклуватися у Верховній Раді. Дякуємо, Оксано. Пане Богдане, хоча ви і сьогодні не маєте безпосереднього відношення до освіти, але все ж таки ви розумієте, які сьогодні є проблеми в освіті. Оскільки ви представляєте партію влади, вам буде, очевидно, легше провадити якісь зміни. Що ви могли б змінити в освіті? Перше, буду починати з того, щоб в дошкільну освіту внести певні якісь пропозиції, а не пропозиції, більше зайнятися тим, щоб відбити ті навчальні дошкільні заклади, садочки, які були незаконним чином відібрані. Це перше питання. Друге питання, що стосується середньої школи. Саме під час середньої школи формуються особистості, і в майбутнє виходять і президенти, і депутати, і міністри. Важливо те, щоб в середніх школах вчителі мали належні зарплати, не менше, ніж люди, які займаються професіями досить прибутковими. Друге, третє питання, це що стосується вищих навчальних закладів, тому що маю максимальну можливість кожен день спілкуватися з випускниками цих навчальних закладів. Треба налагодити ту систему, яка була до 91-го року наложена, щоб чітко було державне замовлення, відповідало тим замовленням підприємств, на які потрібно було потім тим молодим людям зразу мати можливість працювати, і було питання би вирішено. Дякую. Дякую, пане Богдане. Я перепрошую, пані Наталю, одна ремарочка, одна репліка. Ми сьогодні будемо говорити не лише про те, щоб освітяни, вчителі мали належну зарплату. Ми будемо говорити сьогодні про те, щоб вчителі мали належну підготовку, тому що сьогодні це є так само дуже гостре питання. Пані Наталю, ви як в минулому освітянин, сьогодні як голова держадміністрації, ви, очевидно, стикаєтесь з безліччю проблем, які сьогодні є в освіті. Що б ви змінили негайно, потрапивши до Верховної Ради? Дякую за запитання. Як і свої попередники, також мене турбує стан освіти і в регіоні, і в області, і в державі, зокрема. Але, на мою думку, я би в першу чергу звернула увагу би на розвиток власне сільської освіти. Тому що не кожне село, не кожна найвіддаленіша точка має можливість власне дітей скерувати у навчальний заклад. Тому в першу чергу програма «Шкільний автобус», яка діє власне і у нас в області, і у нас в районі, щоб кожне село отримало шкільний автобус. І також би хотілося би, не менш важлива є проблема, це власне внутрішні вбиральні, адже наші дітки не мають можливості власне в територіях школи свої потреби справляти, тому зобов'язані виходити на двір, зими холодні і так далі. Тому я би в першу чергу, напевно, власне свої зусилля зосередила би на розвиток власне сільської освіти. Дякую. Дякую, пані Наталю. Насправді, на жаль, мусимо констатувати, що якраз сільська школа зараз є в дуже запущеному стані. Я, панове, не буду сьогодні нагадувати вже про те, що вчителі математики і фізики виводять дітей на фізкультуру. Це, я думаю, що дуже багато прикладів. Але я зіткнувся з тим, я був свідком того, коли вчителька фізкультури викладає хімію. А я запитую, а скільки у вас в школі було, яка оцінка була? Трійка. Ну, а я кажу, а як ви навчаєте дітей хімії? А вона каже, як? Я прочитала параграф в книзі перед уроком, прийшла і розказала їм це. А що їм треба більше знати? Ну, тобто, ситуація є більш ніж фатальною сьогодні в освіті. Панове журналісти, панове експерти, ви маєте можливість зараз поставити оцінки нашим кандидатам в народні депутати за п'ятибальною шкалою. Червоний колір – це колір Світлани Книжик, зелений колір – це колір у нас Оксани Юринець, синій колір Богдан Хруставчук і Наталя Карташова у нас жовтий колір. Аби розпочати нашу активну дискусію, я пропоную для початку подивитись сюжет. Гострий сюжет на освітянську тему. Будь ласка. Осінь – пора щедра, але не для Наталки. Вона вже втратила лік грошам, які принесла до школи лише за цей місяць. Не встигла мати зібрати доньку до 3-го класу, як почалися шкільні ремонти та свята. Штори купити, тюлі купити, дошку купили, парти купили, крісла купили, вікна поставили.
І це все йде, йде, йде. Такі збірки звичні для усіх батьків учнів. Вчителі розводять руками. Держава просвітян забуває і про нелегку працю, яку вчитель виконує щодня. Вчитель – це є людина від Бога, тому хто обирає цю професію, він знає, на що він йде. Він йде на те, щоб дати дітям освіту. А заробітна платня освітянина могла б бути більшою. Вчителі нарікають, галузь фінансують за залишковим принципом. Відтак якість знань залежить від ентузіастів. Не дивлячись, який уряд буде, який є, фінансування, недофінансування, премії, вчитель – це є трудівник, він працює. Всі проблеми освітян посадовці знають, однак змінити нічого не можуть. Те, що було задекларовано державою, 10% від валового від ВВП на освіту не виділяється, виділяється значно менше. Сьогодні вчителі не мають таких зарплат, які би повинні мати. На загал освіта не є дофінансована. Та незважаючи на це, Львівщина вже кілька років поспіль у першій п'ятірці областей України за рівнем якості освіти. Цьогоріч саме львівські школярі стали другими після київських за результатами ЗНО. І це чи не єдина причина, чому батьки згодні щоразу платити за право на безплатну освіту. За соціологічним опитуванням, третина українців вважає, що якість освіти за останні роки набагато погіршилася. А батьки скаржаться на те, що їм доводиться здавати величезні кошти на ремонт шкіл, подарунків, те, що ми зараз бачили в сюжеті. Що необхідно купувати дорогі підручники, навчальні матеріали. Освітяни говорять про низьку зарплату і застарілу матеріально-технічну базу. Що їм доводиться заповнювати гори якихось паперів незрозумілих. Панове, що можна змінити? Давайте послухаємо кандидатів в народні депутати. Пані Світлано. Ви маєте можливість зараз поставити перше запитання до наших кандидатів. Будь ласка. Дякую. Панове, я уважно ознайомилася з вашими передвиборчими програмами. У мене взагалі з'явилося відчуття таке, що якби я забрала прізвища, які написані на шапці, я би не змогла розрізнити, чия програма є чиєю, після того, як я їх кілька разів прочитала. І тому я спробую зараз через питання все-таки з'ясувати, наскільки глибоко ви прониклися цією проблемою? І перше моє питання буде до вас, пані Оксано. Я би вас просила дуже сконцентровано і дуже сфокусовано назвати три найважливіших проблеми української освіти, але найголовніше, що є для мене, це те, яким способом ви будете це розв'язувати. Сьогодні з сюжету нам показали про те, що матеріально-технічне забезпечення, яке є в школах, воно є недостатнім і воно лягає на плечі батьків. Я також мама і також знаю про ці проблеми. І більше того, я розумію, що напевно сьогодні, або я хотіла, щоб дитина була в нормальних умовах, я, напевно, десь так само погоджуюсь. Хоча законно це не є правильно, так? Якщо ми будемо говорити про те, що сьогодні є великі гарні розробки нашої академії наук в Києві, так, в другому корпусі є розумники, розроблені дуже гарні медійні засоби навчання. Я би хотіла, щоб це було впроваджено в кожній школі. І якщо говорити про вищу школу, ця автономія вишам, про яку я говорю, так, програмам важко розгорнути все. Чому я вам скажу? Тому що є певні моменти, де мають бути виважені загально з командою, але ти маєш можливість далі впливати в той спосіб, що ти до кінця виборчої кампанії, спілкуючись з людьми, можеш доопрацювати. І я вам скажу, ці концепції, які є запропоновані і будуть запропоновані мною у Верховній Раді, я думаю, що ви зможете їх побачити, тому що вони ще і надалі доопрацьовуються те, якби це було зробити найкраще. Дякую. Будь ласка, пані Світлано. Чи ви дозволите мені уточнити? Я запитала вас абсолютно конкретно, в які саме способи будете це реалізовувати? Ви знаєте, отже, ми додаємо кілька секунд через те, що журналіст не зовсім задоволений відповіддю, пані Оксани. Будь ласка, в нас в країні не є брак коштів, є неефективне їх використання. Власне, я покликана тим бути в парламенті, аби воно використовувалось правильно. Коли сьогодні депутат говорить, що на ремонт однієї школи йде закладено 2 мільйони, а для ремонту він виклав своїх 200 тисяч і цю роботу зробив, то напевно покликання депутата саме дивитися, яким чином ці кошти витрачаються, і щоб інше планування відбувалося саме в тих розмірах, яке потрібне і необхідне. І тоді в нас не буде браку цих коштів. Тому що основні витрати – це фактично захищені статті, які отримує бюджет області. Дякуємо. Пані Світлано, наступне ваше запитання. Пане Богдане, якщо говорити про освіту, то найперше, що спадає до голови, це більшість говорить про корупцію. Ми справді маємо справу з замкнутими колами корупції. Коли вчитель з одного боку є незахищений матеріально, але не тільки матеріально. Принципові вчителі, які
вміють викладати, які направду вміють і знають свій предмет, дуже часто є просто виштовхнутими системою. З іншого боку, ми маємо батьківський колектив, який намагається нібито докомпенсувати те, що недоотримує вчитель. Але витворюється дуже, дуже цікава і дуже небезпечна, як на мене, зв'язка. Пані Світлано, я перепрошую, я хочу сказати, що ми забираємо час у наших кандидатів. Я хочу запитати вас, як ви бачите вихід з цих абсолютно закритих кіл корупції, які насправді, як на мене, просто додатковим фінансуванням не змінити? Дякую за запитання. Який бачу вихід? Перше, є певний приклад, наприклад, яким чином можна працювати, от якщо говорити про момент, який є на Львівщині. Зараз запроваджена програма з 2009-2012 рік, що передбачена субвенція, де є співфінансування на певні потреби, на школу, на інші. Тобто, якщо, наприклад, у Львові, вчора я дивився, читав інформацію, що є деякі школи, які з міжнародними неурядовою організацією, разом з міською радою, якщо додатково безпосередньо виділяли кошти і залучали умову, що 5-10% залучається батьківськими коштами для того, щоб відремонтувати спортзали, відремонтувати такі речі. Я вважаю, якщо це офіційно поставити, ті кошти мають бути на рахунку як батьківська громада, для того, що вони долучаються і потім передають іншим батькам, а можливо, ще інші діти будуть навчатися в цій школі. Я думаю, що варто, якщо ситуація є складна в державі. Якщо взагалі відсторонитися того і заборонити, щоб батьки свою ініціативу проявляли, ну тут буде складно. Будь ласка, ваше наступне запитання. До пані Наталі. Пані Наталю, які, на вашу думку, є проблеми у академічній сфері, тобто у співвідношенні науки і освіти у вищій школі? І як, на вашу думку, їх можна розв'язати? Власне, говорити за академічну, за вищу школу зараз мені трошки складно, бо працюю я в районі, і ми більш стикаємося з проблемами, власне, так званої початкової освіти. І знаю також, що розв'язання даних проблем потребує, звичайно, що впровадження нових реформ. Тому я би більш хотіла предметніше говорити за ті проблеми, власне, які є дотичні, які виникають по територіях. А в першу чергу, це ми стикаємося з тим, що у нас довго буде по 20 років школи, які не будуються. І, власне, зараз зусиллями спільними ми маємо можливість завершити будівництво. Звичайно, що є проблема і в одній, і в початковій ланці, і в вищій ланці. І зрозуміло, що кожен з нас іде з метою, аби ті проблеми вирішувати. Дякую. Дякуємо. І ваше останнє запитання до пані Світлани. Так, моє питання до пані Світлани. Які особисто проблеми, якщо говорити про якість знань, ви бачите у середній школі? Одна з такої проблем, як на мою думку, є заміна знань інформацією. А на вашу думку? Перш за все, я хочу сказати, що дійсно за останні роки якість освіти стала надзвичайно низькою. В першу чергу це підготовка фахівців. Адже ми бачимо, хто йде працювати в школу. Вчитель, який приходить із такою мізерною зарплатою, а особливо сільський вчитель, він в першу чергу дбає про те, щоб можна було прокормити сім'ю. Для того, щоб вдома чим займатися підсобним, як кажуть, господарством, для того, щоб можна було жити. І, можливо, менше часу приділяє саме найголовнішому для того, щоб нове щось нести для наших дітей. Наступна проблема – це недостатня кількість комп'ютерів для того, щоб наша молодь, теж буду казати сільська, мала можливість ознайомлюватись. А якщо є, то ці комп'ютери вже застарілі і недостатня їх кількість є. В основній школі, а за початкову, то взагалі нема що казати. Ну і я рахую, все-таки найголовніша проблема, яка це є відсутність цілісної системи в нас освіти. Я дякую вам за відповіді, пані Світлано, дякую вам за запитання. Пані Ганусю, вам є можливість поставити запитання до кандидатів в народні депутати. Вітаю, панове. І перше моє запитання я хочу вам, пані Світлана, адресувати в продовження теми. Так, школа починається з вчителя.
І в усі часи вчительська професія була найбільш шанованою і мала найбільший авторитет. Але що ми маємо нині? Сьогодні абітурієнти неохоче йдуть навчатися до педагогічних навчальних закладів. Більше того, ті, хто вже там навчаються, не завжди бажають і планують пов'язати своє життя з вчителюванням. Чому така ситуація склалася сьогодні і які конкретно кроки потрібно зробити для того, аби підвищити престиж вчительської професії? Дійсно, останнім часом, як я попередньо сказала, що престиж вчителя досить таки впав. І, напевно, однією з проблем – це те, що низька заробітна плата. Адже ми знаємо, що скільки часу вчитель повинен затратити для того, щоб підготовитися і прийти до дітей і щось нове донести. А часто буває так, особливо так, як я живу у Мостиському районі прикордонний, то часто буває так, що після закінчення уроків вчитель змушений йти в Польщу і закупляти собі необхідні продукти для того, щоб мати можливість прокормити свою сім'ю. Пані Світлано, одна репліка, я вам додам трошки часу, оскільки я вас заберу кілька секунд. Ми можемо з тим погодитись, що вчитель – це не заробітчанин, він йде до школи не за тим, аби заробити гроші. Це покликання – віддати щось, що ти знаєш, своїм маленьким друзям, правда, учням. Чому йдуть сьогодні вчителі до школи? Чому вони погоджуються на цю низьку зарплату? Як ви думаєте? Ну, напевно, не йдуть, тому що досить тяжко знайти іншу професію. Адже ми знаємо, що зараз на даний час професія юриста-економіста, вона просто не затребувана, немає. А в школах нехай буде ще півставки, нехай буде чверть ставки, але можна таке заробити. І вони йдуть, але часто не за покликанням. Адже ми знаємо, що справжній вчитель, який йде, він навіть не дивиться на заробітну плату. Пам'ятаю, коли перші роки ми прийшли працювати, ми навіть не дивилися нашу заробітню. Нам було цікаво провести якісь заходи, нам було цікаво щось нове донести до них, якісь ще гуртки нові відкрити, і не дивлячись на те, що ці гуртки не оплачувалися. Дякую. Пані Світлано, ви матимете сьогодні можливість ще сказати. Ганусю, будь ласка, наступне запитання. Дякую. Моє наступне запитання вам, пані Оксано. Відомо, що рівень фаховості підготовки спеціалістів українських вищих навчальних закладів, він визнаний в світі. І дуже часто випускники стикаються з такою проблемою, коли вони закінчують навчальний заклад, що вони не потрібні, не затребувані на ринку праці тут в Україні. Вони їдуть шукати кращої долі десь за кордоном. Це в першу чергу стосується випускників технічних професій. Як можна змінити цю ситуацію? Ви знаєте, ці запитання задають саме молодь, коли ти до них приходиш на зустріч і починаєш з ними спілкуватися. Але я хочу сказати таке, якщо буде планування довгострокове в нашої держави, і ми будемо розуміти, що, наприклад, якщо ми могли провести євро, і ще є ряд заходів, такі, які будуть плануватися на 10-15 років, то, власне, ці технічні спеціальності будуть затребувані. Ми сьогодні маємо говорити про те, що в наших, наприклад, підприємствах, і, до речі, зокрема, наші науковці розробляють рідкі кристали для андронних колайдерів. Хто про це знає? Але коли приїжджають, наприклад, зі Сходу або з центру України журналісти, ми показуємо їм, що роблять наші науковці, вони стають, скажімо так, дуже подивовані, що в нас на такому рівні саме ці технічні спеціальності, бо це ті люди-творці, які реально показують, що вони можуть в практиці зробити як науковці. Не просто теоретики, а науковці, які показують практичні результати своїх досліджень. Тому я думаю, що стратегічне планування довготривале держави дасть їм можливість впровадити всі ці розробки, а не відправляти їх за кордон. Хоча й це добре. Це, можливо, і добре, але дуже шкода, що за статистикою кожен п'ятий випускник вищого навчального закладу мріє залишити Україну і поїхати за кордон. Це дуже сумна статистика. Можливо, і правильно, якби вони їхали туди, набиралися досвіду, повертались і розбудовували тут країну, це інша справа, але, на жаль, вони не повертаються, так як і наші мігранти. Будь ласка, Ганно, ваше наступне запитання до наших учасників. Пане Богдане, наступне моє запитання до вас. Конституція України забезпечує право на якісну освіту для кожного. Але ми маємо таку особливу категорію дітей з особливими потребами. І от, власне, чи враховується оце їхнє право? Дякую за запитання, Анна. Хочу наголосити те, що можу сказати, в залізничному районі є середня школа 60, де вона спеціалізується на весь район саме по такому напрямку, як є. Залучили саме людей, молодих учнів, потребуючих, які з певними вадами, для того, щоб вони разом навчалися зі всіма учнями. Були проблеми, перше, непорозуміння. Дуже важливо, потрібно провести велику роз'яснену роботу серед батьків, з якими в більшості, де будуть навчатися діти, де є повністю повносправні. Бо тому
тому, що певна була суперечниця. Але яким чином зробили і дали можливість спробувати цю систему? Завдяки співпраці з іноземними школами, де вже є практика, і співпрацюють вони з німецькою школою однією, де така практика є, де вже певні методичні були матеріали напрацьовані, де вчителі поїхали за кордон, домовилися на певних моментах, опрацювалися, здобули досвід і привезли його сюди. І, в принципі, це можна запровадити. І я думаю, що це як зіграє роль позитивно на дітей, які з певними вадами, і на дітей, які навчаються, заодно будуть допомагати їм і якось викликає повагу. Дякую. Пані Наталю, до вас моє запитання. З 1 вересня цього року розпочалося впровадження нового державного стандарту початкової освіти. Про що йдеться? Тепер, наприклад, з 1 класу обов'язковим буде вивчення іноземної мови. В 2 класі, наприклад, обов'язковим буде впровадження предмету сходинки до інформатики, здається, якщо я не помиляюся. Моє запитання до вас, а чи потрібно стільки інформації дитині в 6-7 років? Дякую за питання. Ви знаєте, я думаю, що, звичайно, що, напевно, що немає нічого в тому поганого, тому що ми йдемо вперед разом з технологіями, ми йдемо разом з нами, розвиваються і наші дітки. І зараз, напевно, кожен з нас має чи дітей, чи племінничків, чи внуків. Власне, ми бачимо, що з 3 років дитина готова вже засвоювати власне комп'ютер. І, напевно, нічого в тому поганого немає, якщо паралельно і дитина готова і має можливість вивчати іноземну мову. Тому я думаю, що нічого в тому поганого немає, якщо, власне, ми є, ну, цього року такий рік є пілотним, можемо сказати. Я хочу ще, з вашого дозволу, додати, власне, за інклюзивне навчання, яке пан Будан давав інформацію. Дуже також, власне, уряд свою роботу зосереджує і сконцентровує, власне, на цей вид навчання. Тому кожна школа, зараз є така вимога, облаштована пандусом, і обов'язково йде інтерпретація, адаптація, власне, таких дітей до звичайних учнів школи. І я думаю, що нічого в тому поганого немає, навпаки, все добре, дякую. Я, панове, думав не говорити про це, але все ж таки я скажу, що у нас на програму були запрошені ще деякі кандидати в депутати, і навіть перший заступник міністра освіти. Всі обіцяли прийти, або їх перелякала тема освіти, яка є досить гострою сьогодні в Україні, або їх Галичина перелякала, тому що міністр, заступник міністра освіти і науки, молоді та спорту України Євген Миколаєвич Суліма мав приїхати сьогодні. Сам міністр пообіцяв, що він приїде, і він чомусь не приїхав. Очевидно, складно відповідати буде на запитання ті, які будуть йому ставити, правда? Запрошували ми також сьогодні на програму і Надію Оксенчук, радника Львівського міського голови з питань освіти. Вона також чомусь вирішила не скористатися цією нагодою і не прийшла на нашу програму. Ну, нічого. Вона так само кандидат в народні депутати. Я думаю, що ми ще почуємо її. Панове експерти, ви маєте можливість поставити кандидатам в народні депутати сьогодні по запитанню. Вони мають хвилину на відповідь. Доктор технічних наук Юрій Рашкевич, професор Львівська політехніка. Будь ласка, пане Юрію. У мене запитання до пані Світлани. Відомо, що однією з проблем освіти української – це є нерівномірність доступу до вищої освіти, особливо в контексті село-місто. Які ви бачите шляхи вирішення цієї проблеми і чи може бути введення квотного принципу одним із шляхів такого вирішення? Ну, дійсно, правильно ви сказали, що на даний час рівень сільської освіти надзвичайно ще відстає від міської. В першу чергу це знову ж таки пояснюється матеріальним забезпеченням шкіл. Це і комп'ютерною технікою, і разом з тим літературою, яка є в наявності в бібліотеці. А ми знаємо, що останнім часом бібліотеки шкільні надзвичайно бідні в нас. І разом з тим, як би не було, це...
те, що нема стимулу до навчання. Якщо в місті дитина має можливість відвідувати гуртки, якщо дитина в місті має можливість відвідувати репетиторство чи займається, хоча це я не схвалюю, через те, що краще вкласти кошти у вчителя, чим на репетиторство однозначно. І тому, напевно, рівень шкільної освіти залишається ще на досить таки низькому рівні. Але як би там не було, повірте, є і в селі чудові фахівці, які дійсно в силі дати змогу рівень знань дітям не гірший, чим у місті. І тому я рахую, що це залежить від особистості самого вчителя. Дякуємо. Але все ж таки я хочу уточнити, бо я ще задав питання, чи не вважаєте ви, що введення квоти може вирішити цю проблему? Ну, в принципі, можна і вводити. Колись була така система. Я рахую, на даний час, якщо ми бачимо, що села є віддалені, і там, де не молодь бажає іти працювати, то, в принципі, можна і вести. Будь ласка, наступне запитання, пане Юрію. Запитання до пані Оксани. Ще одна проблема, яка є у всіх на слуху, яка вже навіть сьогодні прозвучала частково, це є проблема працевлаштування випускників вищих навчальних закладів. Які ви вважаєте є причини того, що значна частина молодих людей не може знайти місце в праці і, скажімо, ставши народним депутатом, законотворцем, які ви вважаєте, бачите шляхи вирішення чи принаймні впливу на покращення цієї ситуації? Ну, сьогодні дуже важливо, щоб, знаєте, коли в нас поступають вже студенти, вони мають можливість пройти певний відбір незалежним тестуванням. На мою думку, вирішить це питання, власне, створення першого робочого місця, такі самі прозорі умови. Тобто, коли стартові можливості будуть для всіх один, коли не буде в нас кумівства, коли не буде непотизму і коли кожен фахівець... Ну, Оксанечко, як в Україні відмінити кумівство? Це кожен... неможливо. Я думаю, що все можливо. Знаєте, Грузії вдалося і може вдатися так само Україні. Чому? Тому що якщо ми хочемо мати умови, і сьогодні, знаєте, коли, наприклад, мене мої вже знайомі, які очолюють достатньо якісь потужні підприємства, я тих кращих студентів їм відразу кажу, там п'ятий курс візьми на практику, і потім вони зможуть їх працевлаштувати. І тому все одно є потреба в добрих фахівцях. Чи всіх можна влаштувати? Напевно, складно, тому що не завжди студент, який закінчує п'ятий курс, вважає, що він обрав ту, що йому потрібно професію. І вони себе потім знаходять. Але важливо, треба знати, що твої знання – це та інвестиція, яку ти потім можеш вкласти в своє робоче місце. І сьогодні на рівні держави треба зробити обов'язково можливість сприяння створення першого робочого місця. І, можливо, ця дотація має бути саме для тих студентів, які закінчують виші. Дякуємо. Все ж таки хотів уточнення, бо цей лозунг «забезпечити перше робоче місце» – він дуже популярний. Але механізми його вирішення – наприклад, скажімо, абсолютна більшість нашої промисловості вже є приватна. Яким чином можна працедавця приватного заставити дати перше робоче місце випускникові вишу? Для того, щоб створити робоче місце, ти показуєш, що ти наймаєш на роботу офіційно і платиш відповідну заробітну плату, ти маєш можливість отримати дотацію від держави. Це впродовж одного року ти отримуєш відшкодування повністю заробітної плати і тих витрат, які внесе на собою податкове навантаження. Пане професоре, ваше наступне запитання. Запитання до пана Богдана. У своєму першому виступі ви сказали, що оптимізація державного замовлення – це є один із напрямків покращення ситуації в нашій освіті в цілому. Знову ж таки, вертаюсь до тої тези, що зараз, наприклад, в промисловості, абсолютна більшість промисловості є в приватних руках. Державне замовлення, що воно означає, що ви розумієте під державним замовленням і яким чином ви його збираєтесь оптимізувати? Дякую за питання, пане Юрій. Перше, хотілося налагодити так, як було до 90-х років. Якщо, наприклад, я спілкувався з людьми, з підприємствами, які державні мають, була така система, що чітко в навчальний заклад надає підприємство державне, яких професій треба слюсарів, там, якихось технологів, стільки-то, і він вже чітко знає, скільки з того коледжу буде потрібно, і він всіх їх працевлаштує. Тепер, можливо, треба зробити ширше, ви правильно зауважили, потрібно зробити так, щоб і самі приватні підприємства, там промислові підприємства робили таке замовлення з освітою і співпрацювало з навчальним закладом, вже з першого курсу приглядалося до тих чи інших студентів, яким давали рекомендації, щоб вже вони могли принаймні отримувати якийсь досвід і на практику до них йти. Бо буває така ситуація, що деколи студент закінчує навчальний заклад, потім йому говорять, забудь все, починай спочатку. Тобто є такий момент. І ще один момент, який можна до першого робочого місця додати приватним підприємствам, працедавцям, які будуть приймати людину, дати можливість
з канікул на рік, на два не сплачувати 34,7% соціального внеску. Тобто, який же також є плюс, в принципі, для того, щоб зробити запис в трудовій книжці, а далі людина б вже мала якийсь досвід. Дякую. Будь ласка, і ваше наступне запитання. Запитання до пані Наталії, як до представниці провладної партії, яка має зараз владу. Відомо, що одні із причин того, що реформи освіти не йдуть в Україні, а це вже всі визнали, є то, що у нас законодавство не встигає за життям. Ми знаємо всю ту передісторію альтернативних законопроєктів, яка закінчилася тим, що прем'єр-міністр доручив створити робочу групу, який дав завдання опрацювати новий законопроєкт. При цьому було сказано публічно, що цей законопроєкт повинен ще до літа бути прийнятим з тим, щоб з нового навчального року новий закон вступив вже в силу. Вчора він був знятий з розгляду на Кабінеті міністрів. Чи не вважаєте ви, що це є відображення реального ставлення влади до освітянських проблем? Я так не вважаю. І, знаєте, давати оцінку діям міністра чи його команди я просто морально не маю права. Я, звичайно, що розумію, що як вища освіта, так і початкова освіта, і ми забули взагалі про професійну технічну освіту, власне, це в нас є для нас всіх ахілесова п'ята, потребує, звичайно, що інновацій і потребує реформ. І для того ми зараз, кожен з нас декларує, що ми йдемо до парламенту, аби, напевно, що і кожен з нас має свою програму, і в програмі є обов'язково відображені питання всіх рівнів освіти. І, напевно, ми будемо робити все для того, аби ці наші самі такі необхідні наші бачення були впроваджені в життя. Дякую. Володимир Турчиновський, доктор філософії, проректор Українського католицького університету. Пане Володимире, ваше запитання до наших учасників, будь ласка. Пані Світлано, ми добре всі знаємо, розуміємо, бачимо, скільки здібних, молодих, талановитих людей за час нашої незалежності виїхали за кордон і здобули там освіту, і здобули докторські ступені так само за кордоном. На вашу думку, чи є шанс, що якась частина, бодай, з тих молодих людей зможе повернутися в систему української вищої освіти? І якщо так думаєте, то які мали би бути умови чи передумови того, щоб це сталося? Дійсно, ви правильно кажете, адже 17 тисяч студентів наших тільки навчаються в Польщі. І так як в Мостиськах є школа з польської мови навчання, 80% тих учнів поступають і навчаються саме в Польщі. І лише 20% з них повертаються на Україну, а решта залишається за кордоном. І неважливо, чи це Польща, чи інша країна, тому що саме там вони себе мають можливість реалізувати. Там є закони, які не на папері, а дійсно захищають особисті, захищають людину. На даний час я рахую, що нема бажання молоді повертатися на Україну, хоча потрібно. І ми повинні створювати всі умови для того, щоб наша молодь поверталася. Але в першу чергу потрібно змінювати наші закони, змінювати систему. І тоді, напевно, молодь обов'язково повернеться. Адже наша країна з нашим інтелектом, з нашими людьми, я рахую, що зможе подолати ті труднощі, які є. І я рахую, що це тимчасові. Дякуємо, пані Світлано. Мені дуже незручно перебивати дівчат, жінок, шановні мої, але повірте, що час спливає. І оцей сигнал, це говорить про те, що хвилина ваша вичерпана. Тому намагайтесь лаконічніше вкластися в хвилину. Дякуємо, пані Світлано. Наступне запитання, будь ласка. Пані Оксано, до вас запитання тепер. Адже ж питання є конкурентності, конкурентного простору вищої освіти. В цьому сенсі, як ви бачите роль співвідношення стосунків між державною та приватною освітою? Якщо ми будемо говорити про те, чи якісна тут освіта, чи тут важко говорити, тому що випускаємо фахівців, і я думаю, що конкуренція буде тоді, і взагалі формування будь-якої конкурентної стратегії держави має бути на те, що має бути присутня і приватна освіта, і державна. Ну, я відношуся до вузу того, презентую цей вуз, який є державним. Але знаю, що ваш вуз також на достатньо високому рівні оцінюється ті знання і ті люди, які отримують власне, ці дипломи з вашого вузу є достатньо так само мають свою вагу. Є багато моїх друзів, які закінчили політехніку, вони певні ступені отримували в вашому вузі.
Напевно, певні конкурентні умови створення робочого місця диктують, яку треба мати освіту і кому як зручніше навчатись. Але треба говорити про те, що завдяки тому, що існують приватні вузи, державні вузи, поступає дуже багато високо таких талановитих дітей, які розуміють, що ця конкуренція дозволить їм вчитись безкоштовно і вчитися на державній формі навчання. Тому я десь дякую тому, що в нас є приватні вузи саме тут у Львові, що ми можемо отримати дуже добрих студентів. Дякуємо. Ми багато і часто говоримо про автономію, про університетську автономію. І на вашу думку, назвіть три основні, скажімо, принципи, на яких ця автономія мала би будуватися або триматися університету. Перше, що би мало входити, наприклад, я бачу в першу чергу принцип автономії університету, що би воно дало змогу. Якщо дасться автономія університету, це дає можливість повністю розпоряджатися певним своїм майном, давати, якщо є певні якісь площі в оренду, на цьому заробляти кошти, давати з цього виплачувати деяку додаткову заробітну премію викладачам, так і інше. Якщо говорити про реальну автономію якісної діяльності, то, наприклад, було би добре передати педагогічним колективам, щоб вони робили, наприклад, певні спеціальності, вирішували, з яким напрямком потрібно, наприклад, збільшувати, на які спеціальності подавати більше якби замовлення і створювати певні ради. Тобто ці два напрямки автономії дасть можливість покращити якість освіти і здобути незалежність таку, як є за кордоном в більшості навчальних закладів. І, пані Наталю, до вас запитання. Ще одна тема, окрім, скажімо, автономії, про яку часто і багато говориться, це є тема корупції в вищій школі. І, знову ж таки, на вашу думку, з вашого досвіду, чи ця, наскільки ця тема є актуальна, наскільки це зло є присутнім? І якщо до якоїсь міри є, то як ви думаєте, з ним можна було би боротися? Про корупцію у вищих навчальних закладах, ну, напевно, не мені говорити, бо тут, власне, і представники вищих навчальних закладів. Звичайно, що тема корупції в нас є досить болісною не тільки у галузі освіти, а й у інших представницьких органах. І, власне, минулого року президент підписав указ про засоби і протидії запобігання корупції, які втілюються в життя на сьогодення. Звичайно, що один із кроків – це є впровадження зовнішнього незалежного оцінювання, і ми бачимо, що дуже багато школярів мають реальні шанси бути студентами. І я також знаю, що ті діти мають, студенти мають можливість навчатися, якщо мають знання, і вони навчаються без жодної копійки, додаткового стимулювання викладача, аби поставити залік чи не залік. І я рахую, що ця власне практика є дуже доброю, і впроваджуючи в життя, втілюючи, ми, напевно, зможемо викоренити, власне, таке негативне явище, як корупція. Дякую. Дуже б хотілося вірити, що нам вдасться викорінити, хіба, панове, з вашою допомогою, коли ви потрапите до парламенту. Я не знаю, панове професори, чи зменшилась кількість корупціонерів, хабарників, які дають, які беруть хабарі за вступ до вищих навчальних закладів після зміни системи вступу? Як ви думаєте? Я думаю, що система ЗНО створила певні перешкоди на цьому шляху. Це правда. Але ми знову щось придумаємо. Панове журналісти, панове експерти, ми голосуємо. Голосуємо за відповіді, які ми почули від наших кандидатів, від учасників нашої сьогоднішньої дискусії. Для зміни ситуації і розмови, вірніше, теми в нашій сьогоднішній програмі, я пропоную подивитись сюжет. Є школа велика й маленька, сільська вона є і міська. Та в серці моєму навіки ти будеш рідненька одна. Марічка цьогоріч вже третьокласниця. Вона зі своїм сусідом по парті до початку навчального року готувалася відповідально. Адже ці двоє дітлахів – єдині учні школи в селі Гута Бузького району. У навчальному закладі лише одне класне приміщення, де й проводять усі уроки. І альтернативи в селян немає. До іншого села нам далеко їхати, дитина маленька, рано піднімати, і зі школи ніхто з другого села привозити не буде, так як аж 5-й годині на школярик.
Якщо в селі Гута навчальний заклад стоїть вже 100 років і стоятиме ще стільки ж, то в Лихоборах Турківського району школа може завалитися будь-якої миті. Тут навчається 300 учнів і батьки кожного з них щоранку відправляють свою дитину, як на війну. Своїх дітей відпускає сюди до школи, як на фронт. Знає, що вони до школи підуть, але не знає, чи вони вернуться. Дощ протікає через кришу, і технічні працівники змушені розставляти різні відра, тазики, банки, щоб якось, хоча б якось зберегти, щоб не протікала ця волога і не падала стеля. Збитковість сільської школи через малу кількість учнів і є причиною того, що коштів на ремонти навчальних закладів у селах не вистачає, запевняють посадовці. Школа з малою чисельністю учнів набагато дорожче коштує. Кошти в державі виділяються, по суті, на кількість учнів. Таким чином, малі школи утримуються дотаційно за рахунок коштів великих шкіл. Однак скорочувати кількість шкіл у районах не будуть. Єдиний вихід зі ситуації – не чекати допомоги від держави, а спільно з освітянами громадам брати справу в свої руки. В ефірі програма «Україна – країна – край». Тема сьогоднішньої дискусії – рівень освіти в Україні. Регрес чи прогрес, особливо в сільських школах, панове. Сьогодні в Україні лічується 197 університетів, 66 академій, 102 інститути, 238 коледжів, 120 технікумів, 122 училища та одна консерваторія. Кількість людей з вищою освітою в Україні збільшується, але чи стали ці люди насправді освіченішими фахівцями, чи просто отримали дипломи про вищу освіту? Чи потрібна Україні така кількість вузів? І як покращити рівень освіти в середніх школах, особливо в селі? Саме про це ми говоримо сьогодні в нашій програмі. Панове кандидати, ви маєте можливість сьогодні поспілкуватися між собою. Світлана Книшик зараз має можливість поставити запитання своїм опонентам, панові Богданові і пані Наталі. Скажіть, будь ласка, чи може одна людина вирішити долю мільйонів, змінити історію, так як на даний час це зробив діючий міністр? Це запитання до обох. Будь ласка, хто перший? Відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати так. Якщо йде мова про міністра Табачника, я особисто ставлюся до нього як за такими двома критеріями. Перше, як менеджер-управлінець. Тут є і плюси, можливо, є десь мінуси, це в кожного є. І друге, якщо говорити як про політика і історика. Погоджуюся повністю з вами, я з ним тут хочу дискутувати на цю тему. І, звичайно, якщо дискутуючи і буде формуватися новий уряд, і якщо він не прийме певні рішення повід того, щоб, якщо ти міністр є, то ти міністр є цієї країни, то ти не повинен відокремлювати безпосередньо і ображати, наприклад, нас, галичан. Тому що це є неправильно. Тут з ним потрібно дискутувати. Якщо людина прийме певні якісь рішення, то, на мою думку, тоді потрібно вибачити і дати людині можливість працювати. Якщо ні, то, звичайно, його підтримувати не буду, коли буде формуватися новий уряд. Дякую за питання. Дякую за вашу позицію. Будь ласка. Знаєте, ми сьогодні тут зібралися, аби поспілкуватися про майбутнє. Ми зараз звикли, що всі речі ми зводимо до одного. Міністр Табачник, українська мова і так далі. Знову ж таки, я повторююся, що давати оцінку міністру я не маю морального права. Звичайно, що є певні плюси і є мінуси в його роботі. Але однозначно, що ми всі в новому парламенті будемо націлені на те, аби щоб не одна людина вирішувала долю, тому що вирішувати має команда. Тому, знову ж таки, я повторюся, що як і позитивні, так і негативні сторони в міністра Табачника, звичайно, що є. Пані Наталю, я дозволю собі одну репліку. А чому ви вже вдруге кажете, що ви не маєте морального права? Ви як людина, як громадянин України, маєте абсолютно повне моральне право давати оцінку тому чи іншому міністрові, тому чи іншому чиновникові. Я думаю, що міністр освіти сьогодні не спущений з небес, це не месія, яку нам прислав Господь Бог. Це обраний міністр, якого призначив Кабінет міністрів чи прем'єр-міністр. Ми маємо право сьогодні говорити про його недоліки, про його плюси чи мінуси. Богдан висловив чітко, абсолютно правильно свою позицію.
позицію. Якось ви уникаєте відповіді конкретно. Якщо можна, будь ласка. Я думаю, що пані Світлана не задоволена вашою відповіддю. Чи ви задоволені, пані Світлана? Пані Наталя представляє інтереси цілого виборчого округу. То, що ви від тієї провладної партії, це ще не означає, що ви маєте захищати всю владу, а маєте дійсно висловлювати позицію і свою кандидата в депутати, і позицію тих виборців, яких ви представляєте. Ну, ми сьогодні без упереджень до жодної політичної сили. Ми говоримо не про його як про регіонала, члена партії, ми говоримо як про міністра. Я депутат, кандидат не мажоритарник, а кандидат за списком. І я також сказала свою думку. Тобто, як і позитивні, так і негативні сторони у Табачника, звичайно, що є. І це ми розуміємо всі, і це ми бачимо всі. І оцінювати його роботу також можна за різними критеріями. Але ми чомусь не говоримо про те, що зараз, власне, звертається велика дуже увага на програму «Шкільний автобус, сільська освіта». Ми сьогодні говоримо дуже багато про вищу освіту. Ми чомусь забуваємо про це, що власне цьогоріч ми дуже багато закрили шкіл власне, з внутрішніми вбиральнями. Ми говоримо цьогоріч про школи, коли йде власне, інформатизація власне, сільських шкіл. Відповідно, вся ця робота координується від міністерства. Тому казати, що Табачник поганий, я не маю права, я просто як керівник адміністрації, я бачу, що є дуже багато позитивів і дуже багато зрушень є власне, з освіти, в галузі освіти вашої. Пані Наталю, От якраз саме те, що ви сказали, це якраз ті проблеми, які і повинен вирішувати якраз пан Табачник. Проблема освіти існує багато років поспіль. Тому не звалюйте все на одну владу. Ми, українці, зазвичай звикли, що приходить одна влада, валиться на іншу владу. Прийде завтра інша влада, буде валити на цю владу. Давайте будемо конкретно говорити про проблеми. Якщо той чи інший міністр не відповідає своєму статусу, значить ми попросимо його залишити цей пост. Ми, українці. І не буде вирішувати долю наших дітей міністр чи прем'єр-міністр, а ми будемо вирішувати долю наших дітей. Будь ласка, наступне запитання, Оксано. Таке утопічне, можливо, щоб не було такого українофобського міністра, можливо, треба перенести Міністерство освіти до Львова. Тоді ми будемо мати інфраструктуру, робочі місця і будемо мати трошки по-іншому перерозподіл повноважень і, напевно, тої кількості топ-менеджменту, який управляє сьогодні і навіть освітою. Ви знаєте, коли ми зараз в попередніх наших розмовах згадували про те, що нам не вистачає заробітної плати для вчителів сільських шкіл. І коли ми будемо створювати представництва чи міністерства в кожному обласному центрі, ну, ми тоді будемо мати взагалі мізерну заробітну плату. Тому я вважаю, що це є недобре. Знову ж таки також, як є, є не тільки Львів в Україні, є інші міста, які є, також мають свої проблеми і мають свої бачення. І ми повинні чути людей із Києва, із Запоріжжя, із Донецька, із Одеси. Тому, ви розумієте, це питання не є сьогодення, як було сказано вище. Це питання виникло, ця проблема вже назріла роками. І тому зараз, можливо, так загострено про неї говорять. Це моя думка. Не створення додатково, а перенесення. Це означає, що просто розмежування і, напевно, щоб всі дороги не сходились до Києва, то, можливо, вони би могли мати десь перемістити оці акценти. Не створення додаткових, а тих, що є. І ще одне запитання, якщо можна, це, власне, середня освіта, так, шкільна освіта. Я перепрошую, до кого запитання ставити? До Богдана. Будь ласка. Якщо, бо знаю, Богдан просто мій студент був, тому хочу запитати, чи його освіта, яку він отримав, є достатньою сьогодні, щоб він міг конкурувати? І я думаю, якщо він сьогодні кандидує, то, напевно, що йому саме дала ця освіта, яку він отримав? Вища освіта. Дякую за питання. Освіта мені дала дійсно багато, тому що крім того, що я навчався теоретично, здобував досвід, я зразу активно займався громадською діяльністю і застосовував певні знання в громадській діяльності, якщо говорити про менеджмент. І питання то, що поза навчальний процес ще й працював, то оці всі докупи сукупності дали мені можливість втілити в життя багато різних проєктів і десь, незважаючи на мій молодий вік, як хтось говорить, кандидувати у Верховну Раду. І саме, якщо говорити про
Програма, яка передбачається, в мене називається програма «Молодь за розвиток Львівщини», стосується саме багато молодіжних питань, які, вирішивши питання з освітою, з першим робочим місцем, з кредитуванням молодіжним і з допомогою при створенні сім'ї, дасть змогу вирішити всім питанням і батькам, і дідусам, і бабцям, яких тих про своїх внуків і дітей дбають. Дякую. Пані Наталю, будь ласка, ви маєте можливість поставити запитання до пані Світлани і пані Оксани. У мене запитання до пані Оксани. Зараз у нас є дуже багато випускників, юристів, економістів, але у нас немає пекарів, у нас немає токарів. Як ви бачите це розв'язання проблеми цієї в майбутньому? Знаєте, коли буде гідна оплата праці тих професій, які сьогодні відразу тобі за короткий період часу, бо не 5 років треба навчатися, наприклад, в училищі, так, а рік, півтора, два, дасть можливість отримати робоче місце, то спосіб отримання цієї освіти буде простіший. І потім вже як ступенево далі, тому що все ж таки вузи, ці, які працюють за Болонською системою, вони готові отримувати студентів не зі шкіл, а готові отримувати з училищ, з технікумів, тих людей, які вже мають якийсь певний досвід навіть роботи, тому що вони чітко розуміють, що вони вже того хочуть. Ця ступеневість, якщо вона буде витримана до кінця, то я думаю, що це буде вирішення питання того, що саме училище це буде перший початковий такий спроба отримати гідну освіту і стати фахівцем. Хочу вам сказати, оскільки я представляю Сокальщину, у нас в центрі зайнятості на обліку є понад 700 слухачів, понад 700 випускників, які, власне, знову ж таки кажу, юристи, економісти. І у нас є вакансії на підприємствах, технічні вакансії, і ми не маємо можливості їх заповнити, і зарплата досить гідна, понад 5 тисяч гривень. У нас є інвестори, які прийшли, відкрили свої підприємства. Тому ця така проблема, вона є на сьогоднішній день, це не просто поговорити там... Пані Наталю, через... запитання, тому що ми забираємо це час... Не запитання, це, напевно, це... коментар більше. Тому, напевно, працювати над тим треба спільно. Знову ж таки, ми дуже мало уваги приділяємо професійно-технічній освіті. Якщо будуть створюватись приватні підприємства, бодай які вони будуть, так? Але вони будуть гарантувати ці робочі місця, так що ви говорите, достойні робочі місця, і буде нормальна промоція того, що це потрібно, то я думаю, що та сільська молодь, населення, воно буде розуміти, що воно пройде оцей перший крок, і той досвід, і запис трудовий в нього буде вже на цьому робочому місці. І далі він має можливість навчатися більше дякуємо, і ширше. Пані Оксано, дякуємо. Абсолютно слушна. Абсолютно слушна репліка пані Наталі про те, що в нас, на жаль, сьогодні немає професійно-технічних училищ, які були раніше. Чи потрібно скільки юристів, скільки економістів? Можливо, треба робочий клас. У нас немає середнього робочого класу. Ми не даємо належну освіту цьому. Хто в цьому винен? Ми сьогодні захищаємо міністерство, яке знищило професійно-технічні училища. Давайте будемо про це говорити. Будь ласка, пані Наталю, ваше запитання до пані Світлани. Дуже багато маємо на Львівщині недобудованих шкіл. Зокрема, у нас на Сокальщині є школа, яка в село Пристань, яка будується понад 20 років. Як ви плануєте з цією проблемою боротися у парламенті? Ну, перш за все, я хочу сказати, потрібно, щоб більше демократичних депутатів саме з Львівщини, з Галичини попали в парламент. Це в першу чергу, тому що ми знаємо, скільки коштів виділено в нас на народні доми, на ФАПи, на Львівщину, а скільки на Одесу, на Південь і на Схід. Я рахую, в першу чергу це треба змінити. І якщо ми змінимо, тоді однозначно і кошти підуть з центру сюди, на Західну Україну, на Галичину. Дякуємо. Коментувати, що в обласній раді партія регіонів в меншості, але чомусь, на жаль, Сокальщина цього року була обділена. Хоча більше, наприклад, були, напевно, в пріоритеті Бродівський район, ну і тому подібне. Дякую. Ви знаєте, якась така... Дякуємо. Існує якесь перетягування канатів. Я думаю, що... якщо ми сьогодні говорили в попередній програмі вже про те, що багато є меценатів, які фінансують ті чи інші заходи, хтось намагався перетягнути і сказати, що це тому, що вони з партії регіонів, тому що вони демократи. Та ні, панове, якщо нормальні фахові люди, якщо свої патріоти і українці нормальні, то вони незалежно до якої партії вони належать, вони будуть розбудовувати цю країну. Нам треба просто більше професіоналів до парламенту, які не будуть боятися говорити відверто і критикувати міністрів, прем'єрів, президентів. Ми їх обираємо. Вони в нас на роботі, а не ми в них служимо. Будь ласка. Ми спочатку повинні мати більше українців, тому що... Безумовно. І тоді в нас буде все добре. Тому що, розумієте, якщо є професіонал, а він не є патріот, ніколи в житті не буде теж за те, що ми говоримо. І ніколи Західна Україна не буде мати те, що має Схід, і те, що має Південь. Абсолютно. Абсолютно з вами згідний. Дякуємо. Будь ласка, пане Богдане.
В мене питання зразу до пані Оксани і до пані Світлани. Коли ви станете народним депутатом, якщо ініціатива буде йти від депутата, який представляє партію регіонів, проголосувати за певний законопроект, який в освітній галузі є дуже добрий, позитивний. Чи ви підтримуєте такий законопроект, незважаючи на те, від якої політичної сили цей проект пішов? Я хочу сказати, що дійсно ви підняли важливе запитання через те, що останнім часом львівські депутати, які представляли у Верховній Раді, вони якраз показали протилежне. Навіть поїздами Стецьків їде одним, Шкіль їде іншим, про що не можна сказати про франківських депутатів. І коли станемо депутатами, то я рахую, ми не повинні дивитися, хто яку представляє партію. Ми не повинні ні на що, ми повинні захищати інтереси Львівщини. 12 має бути кандидатів в депутати до Верховної Ради. Ми повинні разом зібратися і сказати: шановні, ми тут живемо, тут живуть рідні, близькі. Ми повинні, якщо нас люди висунули, довірили нам, значить ми повинні прикласти всі зусилля для того, щоб наша Львівщина стала краща, для того, щоб наші люди стали заможніші. І тому, незважаючи, які інтереси ми будемо представляти, якщо це буде на благо народу, на благо наших виборців, однозначно буду підтримувати. Дякую. Так чого? Дякуємо. Так чого все ж таки Стецьків і Шкіль різними потягами їдуть? Може, просто їм потяги не до вподоби? Можливо, і не до вподоби. Дякуємо, будь ласка. Ті закони, які мають творитись в новому парламенті, вони мають бути узгоджені багатьма представниками. Але ви розумієте, ну чомусь останні, як і голосування, навіть тих, які представляють Західний регіон, так і великої кількості депутатів, вірніше, навіть способу прийому цих законів, ну чомусь вони не є такі, які вони мають бути. Чомусь оці 762 закони, які прийняті 70 особами, ну не є вони вже в самому корені тими законами, за які варто би було дотримуватись. Тому що велика низка законів. Напевно, як велика кількість податків не говорить про те, що бюджет завжди буде наповнений, а їх достатньо з 136 змінити на 7. То чи, напевно, ті закони, які мають перші прийматись, вони мають обговорюватися ще до подачі їх саме на голосування. І ви знаєте, я думаю, що має змінитись дуже багато. Мають змінитись ті люди, які будуть приймати ці закони, ті, які будуть їх обговорювати. І, на жаль, велика кількість законів не гарантує ефективного управління. Чому? Тому що це завжди залежить від волі правлячих, від методу тих добору лідерів, які будуть ті закони впроваджувати в життя. Дякую. Я хотів запропонувати вам кожному перепліці до Дня вчителя. Що ви могли сказати своїм колегам, своїм вчителям, своїм учням? Саме перед день Дня освіти я хочу подякувати тим вчителям, які невтомною працею кожен день доводять, що гідні жити вони і ті їхні вихованці в гідній Україні. Я хочу подякувати тим вчителям, які були в мене. Бо я думаю, що кожен з нас має зрозуміти, що ці люди творили нас. І сьогодні ми вдячні їм, що ми можемо тут стояти, можемо звертатись до всієї громади. Саме завдяки тому, що в нас були такі вчителі. Дякую вам. Шановні, дорогі наші вчителі, хочу з великою вдячністю звернутися до вас за ту працю, яку ви несете. Адже ми знаємо, що праця це є вчителя надзвичайно відповідальна, але не завжди вона є вдячна. Але як би там не було, я бажаю вам добра, добрих вдячних учнів і більше чути слово «дякую» як від учнів, так і батьків. Є цінності, які є вічні. Це є материнська любов, це є рідна земля і це є праця вчителя. Шановні вчителі, я хочу побажати також вам величезного здоров'я, терпіння, задоволення від своєї роботи, задоволення від спілкування з батьками. І нехай життя вам виставляє якомога більші бали. Вітаю, шановні вас, вчителі, з тим святом. Бажаю, щоб завжди на вашому шляху зустрічалися хороші учні, вдячні учні. І ви своєю невтомною працею завжди допомагали в майбутньому, вкладали свою зернину в тих людей, які виростуть в майбутньому депутатами, які виростуть в майбутньому президентами, міністрами і будуть все робити для нашої держави, щоб наша держава процвітала, росла, будувалася і знана була в цілому світі. Дякую. Пане Богдане, не забудьте подякувати своїй вчительці, яка в цій залі. Оксано, за навчання.
Дякуємо вам всім, панове. Я попрошу наших журналістів, наших експертів підбити підсумки, проголосувати за відповідь, які ми почули зараз від наших кандидатів в депутати. Будь ласка, голосуємо. Які ви ставите оцінки? Світлана Книшик – 33 бали, 46 балів Оксана Юринець, 28 – Богдан Хруставчук, 24 – Наталія Карташова. Я хочу звернутися до всіх вчителів, до всіх тих, хто сьогодні може і зобов'язаний нести оте світле, добре, прекрасне нашим діточкам. Очевидно, в кожного з нас є діти, онуки, в кожного з нас є школярі. В мене росте син, і я не хотів би, щоб в школі йому розповідали одну історію, а вдома я розповідав іншу історію. Я хотів би, щоб він знав правду про нашу історію. Я хотів би, щоб були вчителі, які будуть розповідати все те, що було, щоб ніколи не викидали жодної сторінки з нашої історії, незалежно від тих міністрів, які будуть при посадах. Я дякую за те, що ми сьогодні були разом в ефірі. Була програма «Україна. Країна. Край». До зустрічі!